check up. What is it? Щоб ви 60 ми не забули слово секс. 70 танцювати мамба. Якщо я знаю, що ризик дуже великий, що все-таки захворювання може в мене бути, я піду і зроблю цей тест. Вау, я здоровий і я так пишаюся, що я такий відповідальний. В Україні близько 140 тисяч людей щороку дізнаються, що в них онкологічне захворювання. Безкінечний пошук гельмінтів в своєму організмі і в організмі дитини. Будь ласка, припиніть. Найбільше чоловіки помирають, якщо в онкологічному зрізі, це рак легень, рак простати, рак шлунку, рак кишківника. У мене молода дружина, та я не можу займатися з нею сексом, бо в мене задишка. І це торкнеться кожного з нас. Вітаємо вас! Сьогодні другий епізод нашого медичного подкасту про здоров'я, про те, як бути здоровим, як зробити те, щоб в 90 ми змогли плавати, щоб в 60 ми не забули слово секс, щоб в 75 в нас не було задишки, коли ми піднімаємося на 5-й поверх і ми могли підняти внука і пострибати з ним. А в 70 танцювати мамба. І теж, я тільки за. Мене звати Олена Комар, я практикуючий лор-лікар. Поруч зі мною моя люба і прекрасна Подруга, я сподіваюся, не тільки колега. Побачимо. І ми лікарі, і ми подруги, і нам не байдужа наша нація, люди, які нас дивляться, і ми хочемо, щоб ви подбали за якість свого життя. Важливо бути здоровим. І так, наче це вже так примітивно звучить, важливо бути здоровим, дуже важливо бути скучно. здоровим. Але Про що це? Бути здоровим. Важливо бути здоровим. О, так, важливо бути здоровим. Ти дбаєш про своє здоров'я? Ну, так, мабуть. Дуже важливо бути здоровим. Переключайте. Так, ми зробимо все, щоб ви не переключили. І мало того, ми зробимо все, щоб в коментарях під цим відео ви написали. Я записалась на мамограму, бо мені 45, і я не робила її ніколи. І сьогодні ми розкажемо вам, що таке мамограма, і чому, коли 45, її варто зробити. І ще багато чого розкажемо. Так, що таке чекапи, що такі планові огляди, і як можна їх зробити цікавими і адаптувати в своє життя регулярно. Сподіваюсь, що вийде цікаво. І я думаю, що перед тим, як розповідати, що таке мамограма, все-таки трошки давай розгорнемо тему про огляди, що все-таки їх треба робити, ми вже це знаємо. Давайте почнемо так. Почнемо, я так опираючись на свій досвід. Оце слово check-up. Я думаю, що я переконана, що для багатьох це буде щось нове. Тому що не так давно, якихось там 10 років назад, check-up це для мене було взагалі якесь невідоме слово. До речі, мені його принесла ти. Угу. Ти запропонувала мені в одній з клінік, що можна пройти плановий огляд. І я була здивована, що це можна робити дуже комфортно, в приємних умовах, обирати собі лікаря, обирати собі день, обирати собі певні аналізи і подивитися, сказати, вау, я здоровий, і я так пишаюся, що я такий відповідальний. І скажи, яке пригарне відчуття виникло, коли ти от вже зробила ці всі необхідні маніпуляції, огляди, яке хороше відчуття в тебе склалось так, після я скажу, цього? пригарне почуття. Ну, бачиш, я думаю, що якщо жартувати, то більшість людей подумає, що в нас тут не подкаст на медичну тему, а якийсь стендап. У нас не стендап, ми намагаємося максимальною доступною мовою і не навантажуючи вас розповісти про важливі речі, які можуть продовжити вам життя. І ти думаєш, про що зараз? Про те, що таке чек-ап, навіщо це взагалі потрібно, звідки це взялося в нас. От жили ми півжиття без цього всього, і тепер нам розповідають, що треба робити чек-ап. What is it? Давай для початку зробимо таку основну річ про те, що чекап і профілактичний огляд – це не одне і те ж. Не одне і те ж. Профілактичні огляди, вони вимагають певних дій від нас, вимагають через ризик виникнення тих чи інших захворювань у певному віці. Наприклад, коли жінка від 18 до 40 років, вона зобов'язана зробити, перевірити, чи в неї немає онкологічних захворювань молочної залози. Але коли жінка вже має 40 і більше років, вона теж перевіряє себе, чи в неї немає онкологічних захворювань молочних залоз, але вже іншим методом. Тобто, якщо це дівчина від 18 до 40, вона робить або кожного року, або кожних 2 роки ультразвук молочних залоз, то жінка, яка після 40, вона вже буде робити мамографію. Оленка, коли ти вперше зробила УЗД молочних залоз? УЗД молочних залоз я точно не зробила ні в 18, ні в 20. Мені здається, що десь ближче до 30.
Мені теж здається. По-моєму, взагалі десь після народження від першої дитини. В нашій країні немає культури профілактичних оглядів. Це ще давайте будемо відвертими. Це при тому, що ми лікарі. Ми вчилися в медичному університеті, ми знаємо про хвороби, про їх наслідки, і ми чесно приймаємо цей факт, що навіть ми пів свого життя не робили профілактичні огляди. Тобто ми такі самі, як і ви. Ви не думаєте, що ми були завжди дуже правильними і розумними, і все робили як слід. Абсолютно. І тема профілактичних оглядів, вона не те, що не працююча в Україні, вона якась навіть не популярна, про неї ніхто не говорить. Тобто з бюджету кошти кудись виділяються на лікування. І ми могли б сказати, що вони не виділяються на профілактику чи запобігання деяких захворювань, але це буде неправда. Якщо ви подивитесь наш епізод до кінця, ви дізнаєтесь, за що вже заплатила держава, список яких обстежень ви можете зробити за кошт держави, тому що вони вже проплачені. Я згадала, звідки пішов цей стереотип про чекапи і про маркетинг. Угу. Багато людей, та навіть я, стикалася з цією історією, коли тобі назначають таку простирадло аналізів, треба зробити там щитовидка на все. Чи там всі можливі аналізи, чого тільки можна. Чи треба, моє улюблене, здати кров, щоб перевірити стан твого організму до готовності приймати вітаміни. Обожнюю. Як, давай признаємо цей факт, що дійсно такий маркетологічний, маніпулятивний момент є в цій історії. Як навчитися розрізняти, що нам впарюють, а що дійсно є класною такою основою для огляду? Цим і будемо займатися в цьому епізоді. Ми почнемо. Ми коротко розкажемо про те, що варто робити, що можна зробити додатково і що зробити необхідно. З психологічної точки зору, що керує нашою поведінкою, нашими якимись вчинками, звідки оці наші дії. Я знову почну говорити про те, що все дуже індивідуально. Але якщо спробувати так поширити, в кожного з нас є якісь потреби. Угу. Так? І, по суті, все наше життя – це є в ідеалі розпізнавання цих потреб, ну і далі способи їх задовольнити. Тому треба зробити так, щоб бути здоровим. Це була така усвідомлена потреба. Це не десь фоново, знаєш, як ми любимо говорити. Похворіли, потім виздоровіли і сказали, Боже, яке це щастя бути здоровим. Чому ми це розуміємо тільки тоді, коли ледь не вмерли? Ми маємо розуміти, що щастя бути здоровим просто зараз, не тоді, коли сталося щось погане. Тому, якщо говорити перше, це ми маємо зрозуміти, що бути здоровим, повноцінним, відпочивати, працювати, займатися сексом, народжувати дітей, що завгодно, це вже класно. Це вже класно. І вже треба це підтримувати. Так? Ми всі розуміємо, що ми дорослішаємо, а потім ми старіємо, наш організм виснажується, і треба давати йому якусь підтримку. Як мінімум цікавитись. А як в мене справи? Почуваюся добре. Угу. Добре. А як я можу це підтвердити? Ну, слухай, це вже такий заюзаний приклад з техоглядом автомобіля, але я думаю, що ми можемо його навести як приклад знову, правда? Що коли ми купляємо новий автомобіль, що ми робимо з ним? Особливо, чим він дорожчий. Угу. Чим більше я в нього вклав, чим більше я від себе віджав, тим я буду регулярніше за ним стежити. Я буду проходити техогляди, я буду там масличко міняти, чи Боже, щось на панелі засвітилось, ой-ой-ой, то треба поїхати, подивись, все має бути гарно. Але навіть і на панелі, коли не засвітилось, якщо ти купляєш нову автівку, через рік ти йдеш або через певний пробіг кілометражу, ти повинен зробити умовно протокол. Так? Як треба доглядати за автівкою, щоб вона справно працювала якомога довше. Все. Такий самий протокол має бути у вас в голові. Що я маю робити для себе, навіть якщо мене нічого поганого зараз не турбує, як я маю дбати про себе, щоб мені було класно. Я думаю, що ще перед тим, як вступити в таку інформаційну атаку для наших глядачів, що робити і коли робити, давай скажемо, від чого найбільше вмирають українці, які захворювання призводять до найбільшої кількості смертей. Вже багато років поспіль є такий топ-2 основних захворювання, які забирають найбільшу кількість життів. Це є серцево-судинні захворювання і це є онкологічні захворювання.
І вони, хочу сказати, що це не є Україна, що українці помирають від Так, серцево-судинних це в інфарктів. всьому Це світі. лідери по кількості смертей в усьому світі. Такий рівень смертності найбільший з приводу тих захворювань. І знову ж таки, якщо озвучити цифри, то приблизно 403, півмільйона, скажімо так, людей помирає від серцево-судинних захворювань в Україні. Чи ми можемо вплинути на це? Можемо вплинути на це. І дуже часто, ти знаєш, коли розповідала друзям, що ми готуємо з подругою такий подкаст про здоров'я, про профілактичні огляди, питання: а мій дідусь 90 років курить і почуває себе прекрасно. У мене хороша генетика, і Так. я продовжу в тому ж дусі. Так. А якщо захворів, це просто екологія зараз інша. Угу. Як боротися з таким стереотипом? Я думаю, це як боротися з привидами. Треба не боротися, треба заохочувати. Слухай, це такий гарний приклад з привидом через те, що це ж ілюзія, бо дід насправді в 90 років не живе повноцінним життям. Абсолютно Він вірно. не був лікаря, але коли дід твій подорожував, чи відвідує, тобто більшість стареньких людей, в них традиція кожної неділі відвідувати церкву. Більшість людей стареньких, яких я знаю, яким за 70, за 80, вони вже не можуть йти в церкву. Але давайте кожен з нас згадає оцей такий стереотип «моя бабуся, мій дідусь». Ще кажуть, та вони в селі прожили все життя, там картоплю копали, по господарці поралися. Згадайте, от зараз просто згадайте цю людину, от візуально. Це зазвичай була людина з якимось різним степеню сколіозу, це людина з якимись проблемами в суглобах, це людина з поганими зубами, з поганим слухом, з поганим зором. Тобто, так, вони жили довго, я погоджуюсь, але якість життя, починаючи там десь з 60 років, 70, це вже були по здоров'ю, може не по свідомості, але по здоров'ю це вже були глибокі старці. В них все боліло, вони не могли повноцінно рухатись, вони не могли бігати, вони не могли танцювати. Так? Вони виснажували себе далі, продовжуючи рутинну ту саму роботу, і все. От ви б хотіли бути таким, от ви б хотіли, щоб в 70 років ви вже якісь з болючими суставами, руками, ногами сиділи ще ви проживаєте до 90 років. Такий бонус. Але якість цього життя яка? Або якщо вас не переконав приклад зі старцем, от я візьму історію зі свого досвіду. Чоловік звернувся, десь йому було 50+, він говорив, що йому дуже важливо бути здоровим, щоб працювати, і він там бути опорою. А коли відверто, він сказав, що я та наче здоровий, та наче все добре, але найгірше для мене. У мене молода дружина, а я не можу займатися з нею сексом, бо в мене задишка. І оце, здається, дрібниця. І скільки, нагадаю, років? 50 там, до молодий, 55. Це молодий абсолютно, чоловік. Це молодий повноцінний мужчина, який вже в стосунках з жінкою, так, от під час сексу, він вже відчуває себе якимось дефективним, тому що він не може повноцінно приймати участь в процесі. Тому якщо, наприклад, він живий, та він може працювати, щось там йому десь болить, але яка якість цього життя? І так, там я не можу займатися сексом, там я не можу повноцінно танцювати, там бігати, там я можу думати, що мені їсти. І за що ми боремося? За життя яке? За життя, коли я просто сижу, пройшовся, приїхав в машині, прийшов, ліг, випив ліки, знов встав, пішов, ліг. Я не думаю, що хтось хоче так жити в старості. І при цьому, там, скільки б не розповідати якихось історій життя, скільки не згадувати своїх родичів, все одно є цей стереотип. А от якщо я не піду? Добре, ви мені всі розказали, ми всі знаємо, що це дуже важливо, що це може бути дуже серйозно, але я хочу цього уникати. Я не піду, я не буду цього робити, і мені все буде класно. Я не буду знати, що в мене там проходить, воно якось само відбувається. Я не піду. Ти мене не переконала. Давай спробуємо так. Чи є в тебе прогноз погоди на телефоні? Є. Є, як це стосується теми. А ти користуєшся ним? Так, я користуюся прогнозом погоди. І прогноз погоди на тебе впливає на твої рішення, впливає на твої дії. Яким чином ти дивишся прогноз погоди? Прогноз погоди не впливає на мене. Прогноз погоди впливає на те, що я планую, не знаю, там завтра свій день і планую
чи брати з собою парасолю. Тобто, якщо ти бачиш, відкриваєш додаток, прогноз погоди, і ти бачиш, що вірогідність дощу завтра зранку 190%, ти, коли будеш заводити свою дитину в садочок, ти візьмеш парасолю. Візьму або не візьму. І та трохи змокну. намокнеш, захворієш, не захворієш, умовно, там на зло бабці в ноги змерзну, і від того, кому краще. Та мені не дуже добре, певно. Такий же саме є прогноз відносно наших захворювань, Ніка. Немає, глядачі дорогі, якщо є прогноз погоди і вам кажуть, що буде дощ, більшість людей бере парасолю. Є прогноз по захворюваннях, наприклад, їх є дуже багато. Один з них є прогнозом інституту Роберта Коха. Це інститут в Німеччині, який займається аналізом, перспективою і ретроспективою відносно тих чи інших захворювань. І інститут Роберта Коха дає просто надзвичайну саму статистику. Він каже, що до 2023 року 600 тисяч німців перше почують, що в них рак. Крім цього, є Американське товариство раку, яке каже, що до 2030 року близько 2 мільйонів американців будуть чути фразу «у вас рак». Якщо перевести це в цифри на день, то близько 5 тисяч американців по дослідженнях почують діагноз «у вас рак» кожен день. Це коли вони проведуть профілактичні огляди, вони це почують? При яких моментах виявили? І тут найголовніше, що я хочу сказати, що вже це встановлено, це вже буде. Вже є така теорія про те, що онкологія – це як хвороби старості. Тобто, що шанси захворіти якимось онкологічним захворюванням не просто взяті з неба, а взяті зі статистичних, з якихось прогнозів, є дуже великі. І вже, наприклад, якщо беремо зріз американців, цих 5 тисяч людей, на якому етапі дізнаються вони, що в них онкологічне захворювання, чи це буде перша стадія, чи це буде четверта, залежить від самих них. В Україні такі самі прогнози. В Україні близько 140 тисяч людей щороку дізнаються, що в них онкологічне захворювання. І зараз буде дуже печальна статистика. Статистика, через яка була передумовою створення цього каналу. З 140 тисяч нових випадків онкологічних захворювань тільки 30 тисяч дізнаються про свій діагноз на першій чи другій стадії. Коли ще все можна поправити. І ще одні дані статистики. Якщо рак, ми зараз сьогодні говорили багато про жінок і будемо говорити про них. Якщо рак молочної залози виявити на першій стадії, рівень вилікованості може бути 95%. Ось до чого цей всей дурацький, можливо, приклад з прогнозом погоди. Мені максимально хочеться достукатись до цих сердець наших, які дивляться нас, які, можливо, подзвонять до мами і запитають: «Мама, а коли ти останній раз робила мамографію?» Що цифри говорять, як і прогноз. Речі плюс-мінус реальні. І ще цікаві цифри я знайшла, коли готувалася до цього епізоду, відносно профілактичних оглядів, що, знову ж таки, з Національного канцер-реєстру, що на профілактичних оглядах виявляють дуже мало онкологічних захворювань. Якщо взяти в зрізі Києва, цифра – це 50% виявлено онкологічних захворювань на профоглядах. Тобто, так, тепер детальніше, а які огляди треба робити, якщо не профілактичні? Ні, я ще зараз і про це поясню, але я ще хочу перед цим сказати про те, що людина йшла предметно подивитись, чи нема в неї раку, грубо кажучи, вже так дуже просто і доступно. І зріз оцей з профоглядів 50% виявили, що в них захворювання онкологічне. На профілактичних оглядах в інших регіонах ця цифра вкрай маленька. І це теж змушує задуматись про те, що ці всі теорії, що дідусь здоровий не ходив до лікаря, що це все байки. Байки, м'яко кажучи. І щось мені стало тривожно. Угу. Давай так, перейдемо до того, от прямо зараз, відносно цієї статистики. Давайте, щоб не попасти в ці цифри. Що можна зробити вже сьогодні? Мені для себе. Що можна? Зараз скептик такий в особі мене, який скаже: ага, так Ніка, вона ж ходила, вона розповідала, що вона ходила на чекап в приватну клініку, і що там так все гарно, а в мене грошей немає. І я не піду, бо у мене немає грошей.
І що мені робити? А що робити? А є варіант, що робити. Є варіант, тому що всі звикли казати, в нас система охорони здоров'я не ідеальна, вона потребує реформ, і в першу чергу я за реформу, яка запропонує і затвердить профілактичні огляди як такий серйозний, важливий комплексний захід, метою якого буде запобігання різних захворювань. І держава зараз вже має безліч програм, в які входять певні комплекс обстежень, які ми можемо зробити за безкоштовно, або іншими словами, за які держава платить гроші. Конкретніше, як я можу скористатися цим зараз? Давай наведемо такий зовсім реальний приклад. Є в нас всіх декларації з сімейним лікарем. Тобто пандемія показала, що це краще мати його, ніж не мати, коли почались обов'язкові вакцинації від COVID-19 і так далі. А що ми можемо зробити просто зараз? Просто зараз ми можемо звернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар вже може дати скерування, направлення на то чи інше обстеження. Від чого залежить, які будуть обстеження? Виключно від вашої вікової категорії. Це раз. Вони будуть залежати від того, тому що сімейний лікар має знати анамнез, тобто історію вашого життя. Чим хворіли ваші батьки? Можливо, ви знаєте, чим хворіла ваша бабуся. І від того буде будуватись теж план оцього профілактичного огляду. Умовно візьмемо, якщо це жінка 20 років, вона знає, що її батьки не мали онкологічних захворювань, бабуся теж не мала онкологічних захворювань. Значить, їй достатньо буде зробити 1 раз на 2 роки огляд у гінеколога з складанням усіх тестів і ультразвук молочних залоз. А якщо це жінка, в якої вже цей сімейний анамнез у нас в медицині називається обтяжений, якщо умовно її мама мала злоякісне захворювання якесь, ця дівчинка вже повинна робити оцей профілактичний огляд кожного року. Іноді радять гінеколога 1 раз на півроку. Якщо це вже жінка більше 40 років, в неї вже це буде не ультразвук молочних залоз, а буде мамограма. Мамограма, УЗД, це все трошки може бути складно. Це плутається. Де це взагалі, добре, УЗІ молочних залоз – це для молодших, мамограма – це для жінок 40+. Не дуже, я думаю, всі розуміють конкретики, але це ви не маєте цього розуміти, це вам має пояснити лікар, який вас направляє. Але все-таки, де це в нас можна зробити? Де? В поліклініці? Де? Насправді це не можна зробити в кожній поліклініці, бо мамограф – це не є такий апарат, який стоїть в кожному кутку, як рентген-апарат колись в Радянському Союзі. Як туди потрапити? Потрапити є абсолютно нескладний шлях. Сімейний лікар каже, що в мене є список установ, куди ви можете собі вибрати, і у вас є направлення. А де робити мамограму, вибір за вами. І є безліч установ, які підписали договір з НСЗУ, Національною службою здоров'я України, що коли до них, наприклад, умовно, Галина реєструється, каже, там телефонує: добрий день, мене звати Галина, в мене направлення на мамограму. Вони їм кажуть, так, ви можете в нас зробити мамограму безкоштовно, для цієї лікарні це не буде безкоштовно, за мамограму цієї жінки заплатить держава по звітності. І ми маємо час там на 15 травня о 13:00. Вам підходить, не підходить, і вибираємо дату. І навіть якщо вам колись здавалося, що щоб зробити мамограму для мами, треба привезти її в велике місто, там до себе в Київ чи ще кудись, так не є. Ми можемо, наприклад, нашим батькам самих записати на цю мамограму. Тобто мама йде до сімейного лікаря, сімейний лікар зобов'язаний її направити, якщо їй більше 40, і вона, чи там 45, і вона жодного разу не була на мамографії, він повинен їй дати це направлення. І мама каже, дав мені лікар направлення на мамографію, я не знаю, що мені з ним робити. Ми кажемо, що ми знаємо, ми дивимося на сайті перелік установ, де можна зробити мамографію, телефонуємо і записуємося. Ми можемо взяти це направлення в сімейного лікаря в Києві, зробити мамографію у Львові. Ми можемо взяти направлення у Львові, зробити мамографію в Чернігові. Так, і важливо, що це все є безкоштовно. Безкоштовно. Так, про це подбала держава. І тут я б хотіла такі ще зробити маленьке відхилення від теми профоглядів. Чому все-таки це робота сімейного лікаря? Тому що лікар сімейний, він відповідає за здоров'я оцих своїх 2000-1800 пацієнтів, з ким в нього декларація.
І тут, знову ж таки, держава не заохочує цих сімейних лікарів і терапевтів, щоб вони максимально робили все, щоб люди проходили профілактичні огляди. Наприклад, моя колега, подруга теж терапевт, в неї 2000 пацієнтів, вона знає всі історії, в кого мами цукровий діабет, в кого в тата були проблеми з серцем, в кого було онкологічне. І вона може подзвонити пацієнту, сказати: слухай, ти рік вже не був в мене, тобі треба там зробити таке-то обстеження. Вона їм при огляді робить індекс маси тіла, вираховує ризики, поскорить і так далі. Але є інший лікар, який отримує ту саму зарплату, і він може цього всього не робити. Тобто тут така, я думаю, що було б класно, якщо б наша держава якось заохочувала теж сімейних лікарів до того, щоб вони працювали і нагадували пацієнтам про профілактичні огляди. Але я б хотіла ще зазначити, що якщо по якійсь причині вам не підійшов лікар, от він не був дуже зацікавлений, він десь на своїй хвильці, він не... Ну, ви не відчули, що ви якийсь значимий чи потрібний. У вас завжди є вибір, ви можете знайти собі іншого лікаря. Тобто не треба зупинятись на шляху, мені не підійшов мій лікар, в мене з ним якось не склалася робота, і я не буду обстежуватись. Ви завжди можете продовжувати якийсь свій пошук до свого здоров'я. Слухай, а ці про пошук до свого здоров'я цікаві такі різні ситуації в різних країнах. Наприклад, ми зараз створюємо цей проект, щоб людей змусити піти зробити якийсь плановий профілактичний огляд. А є, наприклад, Британія, в неї є NHS, це Національна служба охорони здоров'я Британії. І вони з моменту свого створення витрачали дуже багато коштів на лікування захворювань. І от впродовж останніх 10 років в них концепція розподілу коштів оцих по системі охорони здоров'я дуже змінюється, і вони все більше коштів виділяють на профілактичні захворювання, тому що вони теж бачать, що бюджетно зробити так, щоб запобігти виявлення захворювання на вкрай пізній стадії, яке буде потребувати великої кількості фінансів, щоб пролікувати його, краще витратити навіть більшу суму якусь на виявлення і попередивши його. І на практиці як це виглядає? На практиці в них дуже багато різних моментів. Один з моментів, яких я би хотіла сказати, наприклад, після 50 років і в чоловіків, і в жінок зростає ризик колоректальних раків. Колоректальні раки – це зона онкологічних захворювань, які розвиваються в певних відділах товстого кишківника. Ось, і що робить Британія? Вони бачать список людей, яким вже виповнилось за 50, і один раз на 5 років їм на пошту приходить спеціальний контейнер, куди вони повинні здати свій матеріал біологічний і відправити. В них навіть вже є марка. В них навіть вже є марка, що оплачений цей лист, цей контейнер буде назад, в місце, куди воно призначене, для раннього виявлення колоректального раку. Це вкрай важке захворювання, дуже сильно розповсюджене, і лікування його достатньо інвалідизуюче і дороговартісне. Тобто вони самі закликають, вони самі нагадують людині: тук-тук-тук, доброго дня, вам вже час обстежитися, ось, будь ласка, зробіть, ви знаєте, що з тим робити, і відправте нам, ми проаналізуємо. Ми проаналізуємо, і при потребі, якщо треба буде, якщо, наприклад, там аналіз покаже, там на приховану кров покаже позитивний тест, вони його вже покличуть на огляд, щоб трошечки далі його обстежити. Тобто, важливий момент – це є відповідальність все-таки держави, сімейного лікаря. Це не обов'язок людини весь час пам'ятати про те, що які обстеження їй треба робити. Так. Але в нас це не дуже працює. У нас не дуже працює. Я пам'ятаю, в Києві був довший такий період, що подбай про себе здоров'я. Мені здається, що воно не зовсім спрацювало. Пройди обстеження своїх грудей. Пам'ятаєш, були такі банери рекламні? Цей банер мене не змусив піти перевіритися. А що б тебе змусило? Мене змусили б знання. От, наприклад, якщо я знаю, що ризик дуже великий, що все-таки захворювання може в мене бути, я піду і зроблю цей тест, щоб впевнити, що в мене зараз його немає. А якщо воно є, і в мене ще нічого не турбує, значить я його зловила на максимально ранній стадії. Тобто програми, я думаю, варто створювати, варто робити оці такі інформаційні моменти для того, щоб люди... Просвітницька робота серед населення. Так, тільки там не їж, займайся спортом, будь здоровий, а трошечки під якимось таким суперпростим соусом подавати інформацію, щоб людина зрозуміла, а що її чекає, якщо вона все-таки цього не зробить. Добре, а де ця межа?
між недодіагностикою і гіпердіагностикою. Тому що в нашій країні людина має доступ до купівлі антибіотиків, до обстеження хоч кожного дня в будь-якій лабораторії, до здавання безкінечно якихось аналізів. І людина продовжує це робити знову і знову. Це може бути абсолютно неконтрольовано. Я знаю людину, яка може здавати регулярно якісь аналізи, щось дивитися і там їх порівнювати, потім сама собі назначати антибіотик, своїм дітям назначати антибіотик. І це все коло продовжується. І дуже ображатись на те, що антибіотики зараз вели по рецепту строгому. Де зупинити оцей край, коли людина сама розуміє, профілактика – це дуже важливо, я цим займуся. Отже, як не перетнути цю межу з гіпердіагностикою? Слухай, я перед тим, як розказати, як не перетнути межу, я розкажу, які в мене в досвіді були там перетнуті межі. Я пам'ятаю, що в 8 ранку мені треба було бути вже на роботі. Я біжу, як завжди на 8 ранку, мені завжди бракує 5 хвилин. Я прибігаю, пацієнт вже біля кабінету, і заходжу в кабінет, заходить молодий, красивий чоловік, років, мені здається, 30, наскільки я пам'ятаю, це було кілька років назад. І доброго ранку, сідайте, будь ласка, і дістає з рюкзака папку. Якщо нас дивляться наші колеги, то всі знають історії пацієнтів, кожного є такий пацієнт, який приходить і з сумки дістає от такий талмуд обстежень. І це був 30-річний цей пацієнт. І Олена Романівна, подивіться, я вчора здав аналіз. Який здав аналіз? Загальний аналіз крові. Я кажу, і все добре? Ні, не все добре. Я кажу, що не так. А я здав в 5 різних лабораторіях і так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 аналізів в різних лабораторіях і всюди показники не однакові. І якщо, наприклад, найпростіше було пояснити, чому в першій лабораторії цукор крові, умовно, там був 4,3, а в іншій був 4. В останній, коли він годину бігав і здавав цю кров. То пояснити, треба було досить багато часу знайти, щоб пояснити йому, що, наприклад, там гемоглобін в одній лабораторії в нього стільки, а в іншій стільки, всі 5 показників, всі були дуже різні. Кожна різниця в цих показниках я могла пояснити, чому різниця, різні реактиви, різні референтні значення і так далі. Але що пацієнт шукав, не зрозуміло. І він сам не знав. Він сам вирішив зробити такий свого роду, для мене це виглядало як експеримент, але він вважав, що це важливо мати дані з різних лабораторій. Але давай варто відмітити, що якщо ми будемо занадто захоплюватись щомісяця, щотижня, здавати якийсь стандартний аналіз, нехай навіть загальний клінічний аналіз крові, то показники завжди будуть дещо варіювати, нехай в межах норми, але це нормальне функціонування організму. І є зміни, які здатен зауважити тільки лікар. Якщо лікар направляє вас на певне обстеження і назначає вам певні аналізи, то він знає, що він хоче побачити, що він хоче підтвердити, чи в чому він хоче, що він хоче відкинути, для того, щоб в подальшому вас лікувати. Ви, як не спеціаліст, ви не вловите цього моменту. Тому скільки б ви не здали і не дивилися, що в мене тут щось підкреслено, це нічого вам не дасть. Не тратьте свої гроші, час і не годуйте свою тривогу. І ще моє улюблене, це було дуже модно років 10 тому, пошук гельмінтів. Безкінечний пошук гельмінтів в своєму організмі і в організмі дитини. Будь ласка, припиніть просто отак. Я прокинувся сьогодні і зрозумів, що в мені може хтось жити. І припиніть здавати ці аналізи. Зверніться до спеціаліста. Так, я думаю, що список оцей припиніть це робити, їх можна скласти, писати. Найважливіше, що вірогідність того, що ви самостійно виберете собі перед візитом до лікаря і здати саме той аналіз, який потрібен, дуже маленький. Це показує практика, це показує досвід. Ще показує цікавий досвід. Ми лікарі. І ми всі так трошечки страждаємо такою історією, що я щось сам собі відчуваю, я там, вивів собі такий алгоритм, мені треба здати 1, 2, 3 обстеження, щось подивитися, то я ж знаю показники, я зараз все собі проаналізую. І найнеприємніше, що навіть в тих ситуаціях ти, як лікар, не завжди можеш бути об'єктивним щодо себе. І ти можеш дійсно побачити 1, 2, 3, зрозуміти, що це, а якийсь елемент пропустити. Тому навіть ми, лікарі, звертаємося до своїх колег, з ким ми можемо порадитися, які можуть нас керувати. Вузьких спеціалістів, абсолютно, вузьких спеціалістів. Угу.
І, до речі, приклад такий гарний в мене ще є з колегою, от цією моєю подругою. Вона розповідала, що там на минулому тижні приходить до неї жінка 55 років, відчула, що в неї піднімається тиск, що їй погано, почала контролювати артеріальний тиск, і дійсно почали стрибки артеріального тиску. І вона вирішила так, що вона не хоче йти двічі до лікаря. Я ж собі придумаю список аналізів, зроблю всі аналізи і прийду до лікаря. Голова болить. Значить, вона зробила, вгадай, МРТ? що МРТ. Вона Улюблений, це такий топ. Я зроблю МРТ, і я все про себе зрозумію. Ні. Спойлер, нічого ви не зрозумієте. МРТ, ультразвук судин голови шиї, ну, словом, це такі супер, скажімо, їх назвемо такі популярні аналізи. І приходить до моєї подруги, а подруга дивиться це все і такі, а ліпідограми є? Немає. А ще якісь там показники є? А немає. І вона каже, навіщо ви витрачали гроші? Тобто за цю суму МРТ, що ви витратили на МРТ голови, Неінформативно, абсолютно. абсолютно неінформативно, і в даному випадку не потрібно. Ми могли витратити на ті показники, які мали місце в вашому клінічному випадку і могли б допомогти поставити діагноз і вибрати максимально ефективну терапію, яка підходить особисто вам. Тому це теж такий нюанс і така проблема. Тому давайте трошки підмежуємо. Не будемо займатися творчістю, не будемо самі собі вигадувати хвороб і підтверджень тому, є вони чи немає. Давайте будемо звертатися до спеціалістів і далі рухатись від того, як вас скерує ваш сімейний лікар. Так, і давай зараз, знаєш, що зробимо? Давай зараз чітко таки в режимі такому алгоритму. Ми зараз дамо вам інформацію, якою ви можете скористатися прямо сьогодні і вже почати щось робити для себе. Завтра? Завтра почнемо. Та завтра, бо аналіз зранку здають. Там сеча і та все. Тоді давай спробуємо адаптувати так, щоб кожному глядачу стало зрозуміло. Я жінка, мені 20 років. Що я можу зробити вже завтра? Які обстеження? Вже завтра ваш сімейний лікар може вам написати направлення на ультразвук молочних залоз і направлення на візит до лікаря-гінеколога і щороку здати загальний аналіз крові і загальний аналіз сечі. Так, цього буде достатньо. Цього буде достатньо. Якщо нічого мене не турбує. Угу. Добре. Якщо я чоловік 20+? Якщо чоловік 20+, це буде просто загальний аналіз крові. Цього буде і загальний достатньо. аналіз сечі, так. Добре. Тепер я стала зрілішою. Мені 30 років. Які обстеження маю пройти? В 30 років список не змінюється, до 40 список не змінюється, тому можеш вже брати тобі 40+. Від 20 до 40 років ми проходимо базові обстеження. Жінки – загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, УЗД молочних залоз, гінеколог, стоматолог і гормони щитовидної залози. Так, але з якийсь гормонів один, здаємо дуже, тільки будь ласка, ТТГ. не всі можливі. Не оцей пакет щитовидка і все, що ви хочете знати про неї. Тільки ТТГ є такий гормон, і вже в залежності, які там будуть зміни, лікар буде рухатись якось далі. Назначати додаткові обстеження чи зупинитися на тому, що маємо. Окей. Оцей від 20 до 40 я здаю весь час оці аналізи. Так? А що змінюється в 40? В 40 змінюються вже ризики виникнення певних захворювань, зокрема онкологічних. Тому, коли вже за 40 список щорічних або обстежень, або обстежень, які виконуються один раз на 2 роки, він вже трошки ширший. А що змінюється, коли жінці виповнюється 50? От на цьому віці я б хотіла зупинитись і акцентувати увагу на ранньому виявленні онкологічних захворювань. Бо, власне, в цей період є великий ризик виникнення розвитку тих чи інших онкологічних захворювань. Тому, якщо ви жінка і вам за 50, один раз на 5 років, ви повинні відвідати лікаря-проктолога, ви повинні зробити колоноскопію, і ви повинні здати кал на приховану кров. Ці всі такі важкі слова і такі всі не зовсім комфортні обстеження не є вирок. Це не завжди боляче. Це зараз дуже часто робиться під час медикаментозного сну. Це можна зробити в програмі медичних гарантій від НСЗУ. Це тільки один раз на 5 років, коли у вас немає ніяких скарг. І це те, що може виявити захворювання на суперранній стадії і продовжити вам життя. Про чоловіків наших любих давай поговоримо, тому що, на жаль, тривалість життя чоловіка є коротшою, ніж жінки. Тобто їм теж обов'язково треба дуже фіксуватися на обстеженнях. Яких самих і з якого віку?
За статистикою, ризики виникнення тих чи інших захворювань у чоловіків трапляються раніше. Бідолашні. Якщо ми говоримо Нічка, якщо ми говоримо про захворювання серцево-судинні, великий ризик виникає вже після 40. Значить, що повинен чоловік зробити після 40? Після 40 він щороку повинен здати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, коагулограму, ліпідограму, електрокардіограму. Це така ця вся умовно супербазова необхідність для того, щоб Такий виявити мінімум для того, щоб виявити, чи це ризик в нього зараз, чи він на етапі ризику виникнення якогось захворювання, чи в нього вже виникли якісь серцево-судинні захворювання, але клінічно ще себе не проявляють. Якщо в цій ділянці спокійно, продовжуємо. Навіть якщо і в цій всій ділянці, чи спокійно, чи неспокійно, ми це робимо кожного року. Окремо я б хотіла виділити, які обстеження потрібно зробити для виявлення ризику виникнення онкологічних захворювань. Найбільше чоловіки помирають, якщо в онкологічному зрізі, це рак легень, рак простати, рак шлунку, рак кишківника. Що зробити, щоб чоловік впевнився, що в нього немає раку легень? Він повинен зробити комп'ютерну томограму легень. І тут вже залежить, як часто її робити, хто дасть направлення на неї. Направлення дає або сімейний лікар, або якщо лікар вже направив до військового спеціаліста. Важливо зазначити, що якщо ви чоловік, вам 50, 20 років останніх з яких ви курите, ви повинні робити комп'ютерну томограму кожного року. Але тут теж виникають такі дисонансні питання. Є чоловік, який каже, а чого мені комп'ютерну томограму робити? Я можу собі зробити флюорографію, рентген, чому мені треба томограму? Це не одне й те саме. Це не одне й те саме, це різні методи обстеження, і за допомогою яких ми можемо дізнатись, якщо ми зараз говоримо про легені, більше інформації. Тобто, якщо ми маємо скринінгово перевірити, чи там немає туберкульозу, чи якихось інших запальних процесів, нам вистачить рентгену. Однак, щоб запевнити, що в курця, який курить останні 20 років, немає онкологічного захворювання легень, а рентгенографія не буде достатньо інформативна. Потрібно зробити комп'ютерну томограму. Переходимо до наступних обов'язкових візитів. Це консультація в уролога з обов'язковою здачею тесту, який називається PCA, розшифровується простат-специфічний антиген. Він служить таким маркером і онкологічних захворювань простати, чи інших захворювань урологічної системи. Тут варто сказати, що коли ви одержите результат свого PCA, простат-специфічного антигену, і ви побачите високі цифри, не лякайтесь одразу, не ставте собі діагноз. Ця цифра може варіювати і бути збільшеною не тільки при злоякісному захворюванні. Обов'язково одержавши результати, ми йдемо до уролога, не ставимо діагноз самі собі тільки через те, що PCA вищий. Так, тут варто сказати жінкам, щоб не лякати чоловіків стереотипами, що PCA – це звичайний аналіз крові. Тому, будь ласка, не боїмося і робимо його згідно віку. Та переходимо на наступні обов'язкові обстеження. Чоловіки, які досягнули 45 років, їм потрібно робити щорічний візит до уролога. І при відсутності скарг ми робимо один раз на 5 років гастроскопію і колоноскопію. Тобто досліджуємо, в якому стані наш шлунок, стравохід і наш кишківник. Знову ж таки, наголошую, і обов'язкова здача аналізу калу на приховану кров. Це все ми шукаємо, чи часом немає у нас онкологічних захворювань. І це, знову ж таки, хочу наголосити, це все те, що може допомогти вам виявити захворювання на ранній стадії. І не просто зберегти життя, а зберегти його якість. І зберегти його якість. Я думаю, що, можливо, сьогодні інформаційно ми трошки вас перенавантажили, а можливо, недозавантажили. Напишіть нам в коментарях, чи достатньо ми були для вас корисними, чи зрозумілими, чи прийняли ви якісь рішення щодо свого наступного візиту до лікаря, чи зрозуміли ви те, що насправді міфом є те, що зробити профілактичний огляд на сьогодні є надто дорого, чи зрозуміли ви те, що прогнози, які нам зараз дають вчені, є достатньо потужними для того, щоб все-таки робити ці профілактичні огляди. Так, і це торкнеться кожного з нас. І навіть якщо у вас якось не склалася спільна мова з вашим сімейним лікарем, ви завжди зможете знайти підтримку, якщо ви звернетесь на гарячу лінію МОЗ. Тобто, будь ласка, не зупиняйтеся, не відкладайте своє здоров'я на колись, на майбутнє. Подбайте про себе зараз, будьте відповідальними і любіть себе.